Сьогодні тут, в Брюховичах, відбувається п'ята національна конвенція. І це є така можливість всіх лицарів Колумба з'їхатися в одному місці цілої України. На цю конвенцію кожна рада, яка є в Україні, їх є на сьогоднішній день налічується 52 плюс 9 нових рад, які були тільки недавно зареєстровані, мають можливість вислати по двох делегатів для того, щоб обрати офіцерів Національної ради лицарів Колумба і затвердити план діяльності та бюджет на наступний братерський рік, який триває від липня місяця і до червня місяця 2024 року. Це є досить така надзвичайна подія, адже ми зараз перебуваємо в часі війни, і минулого року, коли була активна фаза війни, коли почалася війна, ми вирішили не ризикувати і робили цю конвенцію, з'їзд через онлайн. Але цього року практично всі лицарі Колумба попросили, звернулися до нас, щоб організувати таку зустріч, адже дуже важливо для всіх зустрітися, обмінятися думками, обмінятися враженнями і спланувати, як лицарі Колумба будуть діяти в наступному році. Також визначальним є тим, що саме в цей час ми відзначаємо 10 років від заснування перших рад